Борошно у два рази, олія у 2,5. Складові хліба зросли у кілька разів. Хлібопекарі виправдовуються. У березні змушені були підняти ціну на хліб. Особливо відчутно зросли ціни на енергоносії. Ціна зросла абсолютно обґрунтовано, адже такі ситуації в країні, в якій ми зараз опинилися, наш вироб, взагалі виробники і наше підприємство, тотальне підняття цін як на енергоносії, як на сировину, з якої виготовляється хліб. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, то ціни на природний газ зросли приблизно на 120%. Ціна природного газу для українських підприємств зростає мало не щомісяця. Для підприємств вартість природного газу зростає щомісяця, там в залежності є такі періоди. Якщо, наприклад, взяти таку ситуацію, що в березні для підприємств, тобто для суб'єктів господарювання, для бюджетних установ, вартість природного газу складала понад 11 гривень за куб, в квітні місяці для даних споживачів дещо газ здешевіє і буде складати 10 гривень. Це аж ніяк не врятує ситуацію, бідкаються керівники підприємств. Кажуть, ціна на газ суттєво вплине на собівартість виготовленої продукції. Ціна на газ тягне за собою всі подальші виробництво, збільшує ціну на свою продукцію, так як затрати йдуть. Від газу багато залежить, і горюче-смазочні матеріали, все дорожче є, і того на собівартості продукція піднімається ціна. Зростання ціни автоматично знижує конкурентоспроможність українських товарів. Аналогічні імпортні зразки продукції коштують дешевше. Це негативно впливає на конкурентну здатність наших підприємств, тому що, скажімо так, в світі, в Європі, а от, наприклад, місто Хмельницьке і машинобудівна галузь Хмельницької області в основному експортують за межі України. А це країни Євросоюзу чи там інші країни, але експорт. То наших конкурентів в тому середовищі ціни стабільні. З кожним разом ситуація загострюється. Можливо, держава могла якісь кроки робити, і можливо, вона буде робити, можливо, з якимось часом. Невідомо. За таких умов керівники підприємств не можуть гарантувати стабільну ціну на свою продукцію і не виключають чергове здорожчання промислових товарів.